Анатолій Суліма пішов служити у зону АТО добровольцем автосанітарної роти у липні 2014-го. Подолянин не раз рятував життя наших військових, та у лютому 2015-го обірвалося його життя. Швидку, в якій він знаходився, обстріляли під Дебальцево. Чоловік віддав життя, рятуючи поранених разом зі своїми побратимами, з Мішою Балюком, Сергієм Коцабіним. Дуже важлива ця нагорода для дітей, для батьків, для мене, для побратимів його, які тут присутні, для лікарів, які приїхали, ті, що були з ними в Дебальцево. Званням народного героя була нагороджена уся лікарська бригада, яка тоді загинула під Дебальцево. Крім Анатолія Суліми, посмертно орден отримали Сергій Кацабін та Михайло Балюк. Почесна нагорода була вручена і рідним комбата 72-ї бригади Андрія Жука з позивним «Мауглі». Він загинув уже цьогоріч, 27 травня, потрапивши в засідку ворога. Те, що сталося, це просто такий, можемо казати, що це нещасний випадок, але... Знаєте, насправді він просто, мені здається, він просто свідомо ризикнув з собою, тому що з ним поруч йшли ті хлопці, які тільки недавно прийшли на фронт. Вони ще були молоді, не обстріляні, і він пішов вперед, він закрив їх з собою. І це найбільше його характеризує, тому що він завжди йшов попереду. Посмертно нагородили і заступника командиру взводу 17-го батальйону 57-ї бригади Дмитра Годзенко, бійця батальйону «Айдар» Назара Якубовського, бійця Миколу Микитюка, військового журналіста Дмитра Лабуткіна. Почесний орден отримали й ті, хто зараз служить на передовій, захищаючи суверенітет України. Серед них – боєць 8-го полку спецпризначення Олексій Бондарчук. Нагороду він отримав за успішне проведення спецоперації з розблокування 32-го блокпосту. Нині за нього говорять товариші. Оце ми зробили коридор, коли вивели звідти 200-х, 300-х вивезли, доставили їм провіант, весь там боєприпаси. Він продовжував командувати операцією. Вони виїжджали звідти на джипі, який ви побачите потім фотографії, абсолютно з усіма простреленими колесами, вивозили наших бойових товаришів. Ми вважаємо, все один з найкращих офіцерів Збройних сил України. На цій війні все, що можна було пройти, цей чоловік пройшов. Аеропорт Краматорський, аеропорт Луганський, безліч операцій, які ніколи не будуть згадані. Почесні нагороди отримали бійці 30-ї бригади Олег Купичинський і Олександр Шевчук, механік-водій танкового батальйону 92-ї бригади Віталій Борщ, боєць 142-го центру сил спецоперацій Сергій Дубина, волонтер Олександр Хаджинов, громадський діяч Сергій Притула та фельдшер Вадим Свириденко. Вручення орденів супроводжувалося розповідями про подвиг кожного народного героя. Кожного героя представляють на сцені і розказують, чому саме він народний герой. І пропустити через себе, через свою душу кожну розповідь – це важко. Але тоді починаєш розуміти, для чого ми живемо і чому, і що ми живемо поряд з такими героями. І це епоха героїв, захисників нашої України. Орден «Народний герой України» був започаткований у 2015 році. Відтоді це уже 18-те нагородження справжніх патріотів своєї країни, які допомагають відстоювати її незалежність. У нас всі церемонії, які відбуваються в різних містах, вони підтримуються людьми, які вже нагороджені орденом «Народний герой України». І, власне, Хмельницький приймає сьогодні, завдячуючи таким двом героям – хмельничанам. Це Олександр Абаєв, який був поранений трьома кулями на Майдані і пішов потім добровольцем, і Казбек, який він організував батальйон «Шалена зграя», чеченець, який воює за нашу країну. Кошти на недержавні, утім не менш почесні срібні нагороди збирають волонтери з усієї країни. Допомагають і юні українці. Вінничанка Луїза з травня зібрала 4 тисячі гривень та 986 грам срібла для виготовлення орденів. Просто этим орденом наградили народ Украины, поэтому я считаю, что каждый должен нести какую-то часть в это дело. Я разрисовываю лица детей на разные праздники, например, День защиты детей, День Европы, вот разрисовывала, и все собранные деньги вот так отдавала на орден. Орден «Народний герой України» уже отримали понад 200 патріотів. Наступна церемонія нагородження відбудеться у місті Кропивницький 23 серпня, кажуть організатори. І запевняють, країна повинна знати своїх героїв.